Я буду виступати під номером 4. Відповідно, номер, за який можна відправляти смс, буде 4. Моя пісня має назву 99. Це пісня, ідея якої в тому, що один раз, коли ти впав один раз, ти маєш 99 причин піднятися. Це історія мого життя, це історія, в принципі, я надію, що вона перекликається всім іншим людям, власне. Тому моя пісня називається 99. Багато усіх різних артистів і класних пісень дуже буде сильний і потужний в цьому році відбір. Моя ж перевага в тому, що крім того, що я просто співаю і просто у мене є хороший трек, я граю на інструменті, який бачу величезним перспективним інструментом майбутнього. Інструментом, який має право представляти Україну на світовому рівні. Я це щиро вірю, топлю за це вже дуже багато років, скільки займаюся, і нарешті прийшов час, коли я можу це показати на широку арену. Налаштовано дуже класно, в мене дуже класна команда, я щиро рада, звичайно важко, частина моєї команди також Хмельницького. Я надію, що наша творча колаборація спрацює і ми поставимо гарний номер. Неймовірно приємно, адже я відчуваю підтримку свого рідного міста. І я, без цього би і співалось на сцені по-іншому, відверто скажу. А так, спокійніше, класно, коли ти відчуваєш, що за тобою є хтось.